Посилення української оборони нині – це головне завдання для Західної коаліції. На цьому наголосив очільник НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, українці перевершують очікування в ході здійснення наступу на півдні. Силам оборони вдалося прорвати першу лінію оборони, а це означає, що збройну допомогу потрібно тільки збільшувати. Схожа риторика і в держсекретаря США Ентоні Блінкена. Нагадаю, цього тижня американський чиновник відвідав столицю. Провів ряд зустрічей та, головне, анонсував зустріч президентів Зеленського та Байдена. Крім того, Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги. Обладнання та зброї передадуть загалом на 175 мільйонів доларів. І детальніше про позицію Заходу, політичні мотиви збільшення збройної допомоги для нашої країни і про саміт Великої Двадцятки в Нью-Делі поговоримо з гостем в студії, політологом Миколою Давидюком. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отже, почнемо з візиту Блінкена, з військової допомоги, нового пакету. Знаєте, от в них була така риторика у Заходу і США, що щось дуже повільний наступ, але геть змінили вони свою позицію, схвалюють, відзначають. Чи позначиться це на цьому пакеті військової допомоги? Чи побачимо Атакамс? Угу. Ну, сьогодні ж пішли плітки, що CNN перший запустив, що можуть бути Атакамси. Два місяці вони дають, не 2-3 тижні, не 2-3 місяці, але от 2 місяці вони видали такий люфт можливий. Але раз уже нагнітають, починають запускати в пресі, да, ці вашингтонські інсайдери, то, скажімо, є надія, дійсно, що армія може бути підсилена такими потужними далекобійними ракетами. От, ну і зрозуміло, що це удар по Росії в цілому, тому що Росія, яка думає, що вона там збудує кілька заводів з шахедами, що її це врятує. От, по-перше, ми знаємо, де ці заводи знаходяться, друге, ми туди дострілюємо. От, а інше, чому змінилося з критики на розуміння контрнаступу, я думаю, після зустрічі Залужного і його генералів з Радакіним і генералами НАТО, Америки, US і UK, от, Британії, і от коли вони зустрілися, військові між собою проговорили саме ці технічні деталі і зрозуміли якраз те, що більшість цієї ситуації, яка є, ти взяти не можеш. І так ідуть по максимуму, і ми, знову ж таки, вони рахують зброю, а ми рахуємо людей. І тут теж потрібно розуміти, що є якась певна можливість максимального об'єму, тобто ми її використовуємо. Хочете підняти ефективність, дайте більше зброї, давайте атакамся, давайте розміновування, давайте там іншу зброю. І тоді вони зрозуміли, що так, Україна робить максимум із того, що можливо, і це потім вклалося вже в меседж-бокси політиків, які сказали, так, коли вже військові дали свою експертизу, поспілкувавшись з нашими топ-генералами, вони сказали, да, типу, ви йдете, кажіть, чим допомогти. І тоді вже якраз змінилося це відношення, що не тільки до кінця року, що може бути далі, ви воюєте за свою землю, у вас є право її повертати. І ось тут вся політична конструкція перебудувалася, бо дедлайн був грудень. І от вони казали, от де до грудня дійдете, далі грошей не буде. То зараз кажуть все. Давайте думати, давайте як вам допомагати. І він привіз і для наших прикордонників автомобілі броньовані, і привезли гроші, мільярд макрофінансової підтримки. Ну, єдине, що трошки похаяли, там згадали корупцію, згадали деякі неприємні моменти. Ну, але для того вони друзі і партнери, які чесно з тобою говорять, і кажуть, от тут покидьки у вас, от тут ці крадуть, ті крадуть. Не просто так же американці викликали антикорупційні наші органи і спочатку провели з ними підготовчу бесіду, коли вже приїхали до найвищого політичного керівництва, військово-політичного, правильно, так, Верховного Головнокомандувача. І коли зустрічався з Зеленським, то Блінкен якраз таки вже там щиро, конструктивно, але нормально поговорив, сказав, що ось тут є проблемні місця. Так? Ми в деталях не знаємо цієї розмови, бо вона була за зачиненими дверима, але, скажімо так, з тих натяків, які Штати дали нам, то корупція була в топ-двох темах війна і корупція із того, що вони приїхали сюди говорити. Але повністю вас підтримую в тому, що це візит підтримки України. І так вся міжнародна преса написала, що Блінкен їде показати потужну західну підтримку, підтримку Штатів Україні. І він якраз при цим продемонстрував візит на 2 дні. Так. Це дуже важлива історія, бо зазвичай так, приїжджають, чуть-чуть побули, швидко переговорили. Це, він приїхав на кладовище. Це повага до наших воїнів, які віддають життя. Він підтримав економіку. Він прийшов в Макдональдс. Це ж покажуть по всьому світу, що дивіться, навіть Макдональдс тут працює. Бо були там різні вірусні відео, коли бачили, що в Україні є Макдональдс, вони дивувалися, а як так, тому що Макдональдс працює? Вони говорять, да, тут живуть нормальні європейські люди. Тобто вони працюють на свого виборця? В тому числі, щоб показати, що вони такі самі, як ви.
І коли вони бачать, хто ходить в тому Макдональдсі, ти, ну, умовно, по наших закладах харчування, ти не скажеш, ти знаходишся, я не знаю, десь в Кентукі, Нью-Йорку чи Києві, тобто всередині воно вже все однакове. Вони кажуть, вони такі самі, як ми. І ця історія, що в них так само працює, вони навіть живучи ось це життя, вони ще й борються, воюють, захищають і повертають свою територію. І Блінкен показав, що і гроші сюди можна вкладати. Дивіться, Макдональдс заробляє. І це відома американська компанія, яка тут працює, і якщо держсекретар туди прийшов, тобто це така мітка економічним якраз показникам, що сюди можна вкладати. Це ж треба розуміти ментальність американців, що для них це мати. Це гордість наша економіка тут працює, вони допомагають, люди ходять, люди підтримують, так. Ну і зрозуміло, що те, що він не один день, він тут ночував, потім звідти поїхав до прикордонників. Це теж демонстрація, що він вірить в Україну, в Київ, в безпеку, в ПВО, ну і демонструє, що дійсно сюди можна приїжджати надовше. Для нас це дуже важливо, бо в світі ще є енна кількість лідерів, які тут не були, типу Папи Римського і багатьох інших, яких треба привести 100%, бо приїзд в Київ міняє свідомість політика людини тотально, не тільки в Київ, а ще краще в Харків, Херсон, на Запорізький напрямок. І тоді вони стають одразу патріотами, фанатами України і допомагають максимально зі своїх бюджетів. Це було і з Шольцем, і з Макроном, і з багатьма іншими. Штайнмайером. Штайнмайер аналогічно, коли він поїхав в Чернігівську область і потім сидів з дітьми. І перекреслив свою формулу. З дітьми, і забув її, і з'їв, і потім викинув. От, і сьогодні ми бачимо дійсно Німеччина, яка супердруг України, яка в перші дні не вірила, а зараз допомагає і гуманітарно, і військово, і в багатьох інших. Ну, теж немає фіналу цієї ідеальності допомоги Німеччини, все рівно далі Таурус працюємо. Досі під питанням. Так, я от якраз, коли комітет вийшов і сказав, що прем'єр-міністр не зовсім допомагає, тому тут трошки треба підігнати. Але загалом Блінкен, отакий, як українець з українським корінням, тобто дідусь, бабуся, українця, це не проходить просто так. І ось тут ми бачимо дійсно цю потужну історію підтримки Штатами, двома партіями. Ну і дуже важливо цей візит звірити годинники. Тобто все-таки розуміти, що ми на одній хвилі, поговорити, побачитись, обняти один одного. Війна – це дуже складний емоційний процес, вона вибиває. І це, насправді, варто розуміти і враховувати. Бо два роки війни – це важко і не тільки Україні, але й Заходу, і в тому числі і Росії. Але нам найтяжче. Тому, скажімо так, це теж треба комунікувати світу. Бо теж важливий момент – літо пройшло в комунікації з Штатами складне. Вільнюс був достатньо емоційно зарядженим в негативі багато в чому, якщо говорити про Штати, то зараз Блінкен цим зрівняв. Тобто ми бачимо, що цей кейс не супер успішного Вільнюса, він трошки відкладається, він приїхав, показав, що все нормально, ми з вами. Кажіть, ну дивіться, вони дуже велика демократія, але, як і кожна демократія, вона повинна бути бюрократичною. Їм треба планувати кінець цього року, початок наступного. Тобто це бюджети, як будуть голосувати, як протягнути через республіканців. Республіканці теж можуть сказати, а ми не будемо голосувати. Але ж вони симпатики України. І був час, коли вони більше навіть за нас казали, щоб нам допомагати, ніж демократи. Ну, при Джорджі Буші взагалі вважалося, що республіканська партія, вона більш проукраїнська, ніж демократи. Але час міняється, міняються політики, міняються лідери. Міняється геть все, тому що 300 кілометрів дальність ракет, і Валерій Залужний знайшов якісь аргументи переконати і закінчити ці тихі дебати. Це теж якраз таки його ці рідкі виходи в ЗМІ, вони там раз в рік бувають, але, типу, коли він каже, що нам треба ось це, вони це чують і одразу дають, тому що ця військова експертиза, вона змушує них чути і одразу діяти. Це так. І зрозуміло, що стратегічно, як би там не пройшов Вільнюс, вони все рівно розуміють, що Україна – це їх друг надовго, це стратегічний партнер, і з нею треба бути, і треба чути, що нам потрібно, де допомогти. Десь теж треба враховувати, що частково вони частину допомоги можуть розділити з Європейським Союзом. Частково перекинути цей баланс допомоги, в тому числі на Європейський Союз, а частково на МВФ. Нам теж до цього треба бути готовими, тому що не всі гроші можуть бути тепер безкоштовно. Частина грошей може бути кредитними, які потім, можливо, навіть доведеться повертати. І тут теж треба розуміти, що зараз треба більше працювати, тому що важче гроші будуть даватися. В тому числі навіть серед партнерів. В них теж втома, а в них важкі бюрократичні процеси, знову ж таки, нестача грошей. Але, повторюсь, емоційно треба їх всіх привозити сюди, і тоді ті гроші будуть іти легше. Тоді снаряди зі збідненим ураном. Це вже вирішене питання. Тобто Сполучені Штати заявили про те, що вони будуть їх надавати. Це снаряди для танків, Абрамсів. До речі, осінь вже є.
Абрамсів ще нема. Але Брюссель критикує, вже лунають, що і Москва, там можна сказати, що істерика. Ну, дивіться, мені дуже цікаво, я сміюсь, і внутрішньо сміюсь, і в політичному значенні. Москва, яка погрожує нам незбідненим, збагаченим ураном. Вони, Медведєв, кожен ранок, коли напивається, він несе оці погрози. Але крім Медведєва ж були і путінські погрози ядерними ударами. І коли ми бачимо Росію, яка погрожує нам збагаченим ураном, радіацією, ядерною зброєю, в них в заручниках наша атомна станція, і вони кажуть, о, у вас збіднений уран. Да. Знаєте, типу, це типу російські оці хороші русські псевдоактивісти ходять по Брюсселю. А чого Україна воюючи вбиває росіян? Чи Роман Абрамович, який каже, а росіяни ж теж помирають, я з продажу Челсі їм теж допоможу. Хто помирає? Ті, що ж зі штиками прийшли вбивати українців в Харків, Чернігів, Київ, Суми чи в будь-яке інше місто, ці вмирають? Ну да, вони окупанти. І доля окупанта завершується смертю. Він буде гнити в землі просто. І якщо вони думають, що ми будемо пацифістами, які складуть зброю, чи так, як вони нам награвали в попередні роки і десятиріччя, що Україна повинна бути пацифістська, розформуйте свої військові бази, розформуйте свої військові частини, забудуйте якимись квартирами, типу, щоб тут нічого не було. Це пройшло. Україна сьогодні одна з найбільш сильних армій. Україна сьогодні одна з найбільш мілітаризованих суспільств. Я сьогодні спілкувався з військовими, які зустрічалися з інженерами з Заходу. І коли вони бачили, що наші хлопці під час війни придумали на полі бою, які дрони, яку тонажність перевозять, вони в шоці були. Вони не вірили, що це можливо. Вони розуміють, що на Заході цих технологій немає. Вони питають, як ви це зробили? Ну, росіяни в нас стріляли, нам потрібно було відбиватися. Ми подумали, що ми дроном можемо їм скидати прямо на голови. Ну, криза і війна – це завжди дає поштовх до модернізації, до розвитку. 100%. І тут якраз таки Україна посилилась дуже сильно. І повернувся цей потужний український козацький ген, який точно ніколи не дасть образити свою країну. І це наситилось грошима, це наситилось новою технікою типу дронів, це наситилось артилерією, танками і багато чим іншим. І тому нам не треба боятися і соромитися, що так, касетні бомби і збіднений уран – це важка зброя, але стоп. Ми що прийшли в неї? В Москву чи в Ростов? Ми вичищаємо тут, а Росія кричить, та, в Брюсселі є ліваки, є окремі політики, які отримують нафтові і газові гроші в рублях. І вони бігають, кричать, не давайте Україні. Вони ж раніше взагалі кричали. А вони активізувалися. От да. Я дивлюся, повернення це поле, ФСБ. Вони починають качати оцю історію з виборами, з частковим входженням в НАТО, а решта хай лишиться Росії, а це дипломатичним шляхом. От вони дуже активізувалися. ФСБ повернулося на поле. Вони, скажімо так, які штовхали Путіна, що тут в нього 73% підтримка, це і Суркові, це і п'ятий відділ, і Медведчук, от, і дружина Медведчука, і всі, хто там в них був, і священ. Це їхні, якого взяли. Вони працювали, що крали гроші і нагнітали, що вони тут суперефективні. Це все пішло під три чорти. Військові взяли владу в оточенні Путіна і військові йшли. Коли військові просіли під натиском Збройних сил, ФСБ почало на порівнянні грати. Бачите, і вони просіли. Давайте повертатися. Вони зараз запустили багато нових кейсів. І фортеця Львів вони качали два тижні тому в Тіктоці, що ось, дивіться, Львів розкошує, коли в Маріуполі вмирають. Але українці розумні, вони сказали, стоп, а чому в Маріуполі вмирають? Тому що ви туди прийшли, росіяни, і тому це не зійшло. Але ось ці розкольні історії, вони запускають і постійно намагаються нагнітати дуже потужно. І зараз ми побачимо ще більше. В Європі вже заговорили, там ще. Це будуть інші історії. Це вже не буде Russia Today, це вже не буде там ВКонтакті. Ну, а це буде багато чого на базі російського телеграма, яким вони володіють. Багато даних з телеграма буде викачуватися для великих даних, щоб робити аналітику настроїв, щоб розуміти, про що ми думаємо, що нам подобається, що не подобається, як всередині нас. Українці емоційні, вони дуже часто запальні, і коли, тож я розумію, треба і в переписках, а зчитується навіть настрої, штучний інтелект читає настрої навіть переписок між собою. Він каже, ось оці там 40 мільйонів, в них настрої такі, в них тут такі страх. Тобто це все щитується достатньо легко. І Росія з цим буде дуже сильно працювати. Ну, от, і тому нам треба розуміти, що нас будуть намагатися роз'єднувати. Росія завжди... Зараз в Києві є гарвардський історик Сергій Плохій. І от в нього є одна з гарних книг про козацький міф. І там один з висновків, що він говорить, що росіяни програють завжди війну. Вони перемагають під час заключення оцих мирних так званих домовленостей, коли вони мир типу шукають. А насправді це підлі істоти, які з ножем в запазусі ідуть і вбивають. Чеченці яскравий приклад. Чеченцям в 95-му пообіцяли, що в 2001-му отримаєте незалежність. І не отримали. Приїхали, розбомбили, вбили, отруїли і повісили.
повісили. Ось це пане Росія. Пане Микола, змушена вас перебити, тому що чекає мій колега в Нью-Делі на включення. Тому ми перервемося і трохи змінимо тему. Велика двадцятка засуджує війну та вимагає повністю виконувати зернову угоду. Такі положення зафіксовані у спільній декларації, яку політикам таки вдалося ухвалити. Питання експорту українського зерна у перший день зустрічі стало одним з найбільш обговорюваних і водночас одним з найбільш контроверсійних. Всі деталі обговоримо просто зараз із нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченко. Він на зв'язку із Нью-Делі, з міжнародного прес-центру саміту. Отже, Діма, ще раз вітаю тебе. Чому стільки інтриги навколо підсумкової декларації? По суті, документу чисто формального. Іра, ти абсолютно права, що документ традиційно чисто формальний. І мені здається, що тут важливіше навіть не те, що в ньому буде написано, а про формулювання я скажу. А те, що це, ну знаєте, такий дуже хороший маркер, який дозволяє зрозуміти, як мислять політики, чи можуть вони домовитися, хто перебуває в умовному, скажімо, проросійському таборі. І, в принципі, колись в цьому чи не в цьому форматі, але так чи інакше, світовому співтовариству доведеться домовлятися щодо миру в Україні. Тобто, по великому рахунку, знаєте, це такий хороший тест, коли на, в принципі, нейтральному тексті, тексті дуже проукраїнському, зараз ось у мене ця резолюція, нам її роздали, я скажу про неї, ми побачили, хто був проти, хто таку займав позицію, коли не хотів ані з ким сваритися, ну і хто додавив таке. А те, що додавили, це дійсно так. Я тут в кулуарах запитав, мені сказали, що це найскладніше. Під час цієї двадцятки затверджувалася фінальна декларація. 20 днів її розглядали. І тому глядачам маю пояснити, що як тут працює. Якщо ми знаємо, що на багатьох заходах фінальний документ, фінальне рішення, в принципі, пропрацьовуються на полях. Тут традиційно на двадцятках за 20 днів до того, як голосувати, як це все затверджувати, починають на технічному рівні проробляти. Ну і пояснила Урсула фон дер Ляйн, вийшовши тут до преси в кулуарах, вона сказала, для нас було важливо, щоб ми дотримувалися основних правил, основних принципів, це я цитую, це непорушність кордонів, визнання міжнародною спільнотою, невизнання міжнародною спільнотою анексованих територій і необхідність досягнення справедливого та довгострокового миру в Україні. І таким чином, в принципі, які би там не були формулювання, щодо них можна сперечатися, щодо слів можна сперечатися. Але це був головний принцип, принцип, якого всі хотіли дотримуватися. Те, що теж нам тут кажуть в кулуарах, те, що ми чуємо, що проти був Китай, проти була Індія і проти була Росія. Ну, така ось трійка. Але за всю історію Великих Двадцяток ще не було випадку, щоб не затверджували фінальну декларацію. Це була би така, ну, знаєте, пляма на репутації Індії. Саме тому Делі і доводилося вмовляти Китай, вмовляти Росію. Саме тому фінальна декларація, вона з'явилася буквально кілька годин тому, з'явилися дуже серйозні формулювання. Формулювання, я тут просто процитую, що лідери Великої Двадцятки відзначають вирішальне значення мирного вирішення конфліктів та діалогу. Закликають всі держави дотримуватися принципів міжнародного права, включаючи територіальну цілісність та суверенітет. В пулі Білого Дому нам пояснили, що американська адміністрація дуже жорстко наполягала, що були слова, що лідери Двадцятки і країни Двадцятки будуть відстоювати принцип, що держави не можуть використовувати силу для захоплення суверенної території. Серйозні формулювання зараз є ось в цьому документі, який нам роздали. Ну і по великому рахунку, це тест, знову ж таки, це тест. Тому що, знаєте, Росія каже, ну Велика Сімка, це країни Заходу, вони проти нас, а начебто більша частина світу за Росію. Ну дивіться, Велика Двадцятка – це вже набагато ширше, набагато більше представництво, і географічне, і політичне. І теж ми бачимо, що навіть ті країни, які утримувалися там, наприклад, голосуючи в Організації Об'єднаних Націй, коли є рішення, коли є формулювання, які ну відповідають здоровому глузду, вони не просто голосують так, вони ще й тиснуть на Росію. Іра, колеги, студія. Дімо, завдячуючи тобі, ми одними з перших з гостем і наші глядачі дізналися оці всі подробиці, що міститься в декларації. Але хочу ще запитати, а щодо відновлення зернової угоди, чи точніше безперешкодного експорту українського зерна, які саме точаться дискусії? Це ще відкритий процес.
Те, що є станом на зараз, так само, ось в тій декларації, яку нам роздали, записано, що лідери двадцятки закликають до повного виконання, знову таки процитую, зернової угоди і забезпечення безперешкодного постачання продовольства. Але ви знаєте, фраза така, ну, досить має повітря для того, щоб її якось трактувати, і було цікаво, що це означає. Ну і ось під час засідання, а ми тут перебуваючи бачимо завжди першу частину, перший початок, відкриту частину кожного засідання. Ось тут в цьому залі виступаючи Урсула фон дер Ляйн, керівниця Єврокомісії, якраз пояснила, що вона закликає Росію дозволити вивозити українське зерно через Чорне море. Я тут теж процитую. Ми закликаємо Росію дозволити зерну з України потрапити на світові ринки через Чорне море. Робимо все можливе, щоб зерно досягло світових ринків наземним шляхом, але для стабілізації світових цін зерно також має перевозитися морем. Тобто це принципова позиція і Європи, і Єврокомісії, яку тут озвучили, і щодо якої ще будуть закриті консультації. Ті консультації, це вже теж оголосили тут в кулуарах, проводитиме і генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Він призначив зустрічі, він призначив розмови, здебільшого неформальні. Так вже з'явилися слова Ердогана. Ми тут їх в ньюзрумі не чули, їх цитують інформаційні агенції, що начебто він закликає двадцятку виконати частину вимог Росії щодо цього. Але, по великому рахунку, це якраз процес, який триває, і абсолютно переконливо, впевнено можу сказати, що і сьогодні, і завтра про українське зерно, про продовольчу безпеку і про відновлення в тому чи іншому вигляді зернової угоди тут на двадцятці будуть дуже багато говорити. Іра, колеги. Діма, дякую. Легкої тобі роботи і нових новин, яких ми будемо чекати від тебе. А зараз ми з нашим гостем продовжимо обговорювати те, що ти нам розповів. Це був Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент. Він зараз в Нью-Делі. Отже, перше, перед тим, як це обговорити те, що ми почули, саміт без України. Чому? Ну, як говорять політичні інсайди, це, типу, десь частково там недомовленості або певні пертурбації після джиди і призвело до того, що не поїхали в Індію, але... Я скажу так, воно могло б теоретично повпливати негативно, але ми бачимо, по-перше, по резолюції, що все супер. Друге, що там не було Росії і Китаю, це теж круто, тобто не було нас, але не було і них з партнерами. От. Ну і третє, найголовніше, я думаю, що інколи, знаєте, треба теж дати від себе відпочити. Для того, щоб тебе більше цінували і більше любили, України не було, але давайте чесно, Україна була в топ-темі. І за неї билися? І за неї билися, і перемогли. Ну, тому, знову ж таки, якби ми були там, чи було б прям аж так красиво, пам'ятаєте, тоді Лула там не захотів зустрічатися, там ще якась історія. Тобто, це теж, певно, додатковий емоційний заряд. А тут все пройшло, поговорили, проти нас нічого не прийняли, нас підтримали всім світом. Я повністю з Дмитром погоджуюсь. G20 – це серйозна історія. Більше того, вони ж зараз Африку ще прийняли. 55 країн Африки, Африканський Союз теж це підтримує. Тобто повернення зернового коридору не те, що вчора там було по західній пресі, плітки ходили, ця злита розмова Ердогана з... Ну, це не злита розмова, це інсайди, що Гутереш хоче запропонувати Путіну, типу, зняти санкції з сільхозбанка, добриво запустити, там, Росії допомогти з харчами в портах європейських. Ну, от, це ж, типу, другий етап перемовин Ердогана з Путіним, і тут Гутереш вже закинув цей інсайд. А як відреагують? Відреагували всі погано. І в Україні там неназваний чиновник, невідомий герой, який одразу розбив просто цю позицію, сказав, вибачте, вони вбивають людей, а ви їм будете платити зняттям санкцій, і а Україна що отримає? Ну, ми заберемо ваше зерно. Супер угода. Тому українці молодці, наші дипломати відстояли. Ну, от і зараз ми бачимо, G20 це підтримало, супер. Ну, от, і, ну, знову ж таки, тут бачите, оце лідерство, про яке я говорив, що та ж сама Урсула фон дер Ляйн, яка перед цим літала в Емірати, нам допомагала, щоб вони не транспортували товари подвійного призначення. Зараз вона відіграла цю лідерську позицію в G20, в тому числі і Штати, і Британія, і Німеччина, і Франція. Тобто це якраз пул великих країн, які за нас, тому що ми разом стоїмо на оцій одній спільній платформі цінностей. І ось це дуже важливо. Тому, бачите, не завжди треба бути присутнім всюди, інколи навіть, коли твої друзі і партнери за тебе борються, це теж нормально, це теж приносить результат. Тому не критично, що нас не було, круто, що не було Путіна, але, типу, цікавий момент, що Путін демонструє, що він взагалі не визнає. Він зараз, можливо, в Китаї
Америки поїде, але в цілому в Африку не поїхав. В Туреччину не поїхав, в Північну Корею. Може, боїться і в Китай, тому що можуть збити як Пригожина? Ну, в Китай, можливо, поїде. Я думаю, знаєте, ще який страх в нього дуже великий? Він боїться, що оце такі пакистанські сценарії переворотів, коли ти їдеш кудись на міжнародну зустріч, приїжджаєш, а ти вже не президент, скинули. От я думаю, він цього дуже боїться. В нього ця травма Пригожиним дуже сильна. Тобто він тікав з Москви, а тут уявіть, що він взагалі не в Росії, а вони ж там роблять, що хочуть. Ми ще пішли в пляс. От я думаю, що цей страх є, ну, в Китай більш за все поїде, але тут теж така вертикальні відносини. Типу, менший партнер не може не приїхати на нараду до старшого, тим більше такий важливий проект для самого Китаю, One Belt, One Road, тобто вони цей шовковий шлях розбудовують, тому Путін мусить бути. Він як підлеглий Сі Цзіньпіна повинен приїхати, віддати честь, розповісти, що Росія готова прислуговуватись, а Китай вже нею користується. Острів вже забрали, зараз 340 кілометрів квадратних на Амурі. Ну, це ж тільки початок. Дракон тільки розігріває свій апетит. Тому Росія буде страждати. А Китай таким чином, проігнорувавши цей саміт вперше, Сі Цзіньпінь з 12-го року не відвідав групу 20. І от що вони продемонстрували? Вони переорієнтовуються? Ні, не любов до Індії. Це ж дві супервеликих держави. Півтора мільярди тут, півтора там. Дивіться, Китай наїжджав, от коли Росія забрали цей острів, вийшла нова карта на 23-й рік. От, вони сказали, що в Росії забирають. Росія нічого не сказала, погодились. А Індія зразу сказала, що ви там три пальми хотіли в нас вкрасти? Давайте туди війська, давайте ноту протесту, давайте політики, давайте дипломати. І всі зразу, і Китай так, ні-ні-ні, все нормально, це випадковість. А от з Росією все з'їли. Дві великих країни, дві цивілізації насправді. Типу, вони знаходяться поряд, вони в постійному напруженні. Я колись був в Китаї, і це прям відчували завжди і в медіа, як вони підтримують Пакистан, як все індійське там поплюжиться. Тобто вони дуже сильно проти цього працюють. Ну, це їхнє протистояння. Ну, і було б дуже дивно їхати, тому що ви ж бачите, Нарендра Моді уже навіть сидів під табличкою перейменованої Індії, старої назви, яка була ще до приходу британців, до колонізації. Тобто Нарендра Моді, ну дійсно, політично, можна сказати, це день народження, це визнання Індії в світі, і спутники запустили. І зараз ми бачимо по економіці ріст. Вони зараз дуже багато інвестицій отримали, які забрали в Китаю через війну. Наприклад, виробники айфонів перейшли туди. Зараз Google багато інвестував, Microsoft інвестував. Підйом їхніх бізнесменів і політиків в світі, CEO і Google, і Microsoft, індуси. Ми бачимо кандидат в президенти ідуть. Тобто, дійсно, Нарендра Моді святкує певне піднесення розвитку своєї країни. Хоча, згадайте, Радянський Союз, Індія була під Радянським Союзом і страждала від цього. А зараз, навпаки, Індія доїть Росію просто як хоче, заробляє в Індії піднесення, а Росія, навпаки, спадок. От, і Китай це бачить, Китай теж хоче такого піднесення. От, і зараз іде протистояння. Ну, і найголовніше, Китай все-таки велика країна, але це автократія, а Індія при таких же самих розмірах і такому ж самому кількості населення залишається демократією. Найбільша демократія в світі. От, тому зрозуміло, що Сі Цзіньпіну було не з руки їхати на чужий день народження. І, скажімо так, він не хотів. Потрібна була маленька ложка дьогту туди. Ну, от він своєю відсутністю її зробив. Ну, це їхні відносини, це не про нас. Це точно не про нас. Про нас було Путін, але, знову ж таки, був би хтось з нашої делегації, можливо, вони б там і завершили цю історію Путіна в рукопашному бою. Таке технічне питання. Декларація. Група 20 – це неформальна організація, хоча дуже, як ви сказали, потужна. Вона більш про фінанси, про економіку. А в практичній площині оця декларація, як вона реалізується? Дивіться, насправді це їхні зобов'язання і обіцянки це робити. Так, хтось буде інтенсивніше, хтось менш інтенсивніше, але вийти за декларацію, тобто тут ти підписав зернову угоду, хоч щоб вони робили, а потім приїхав додому і цього не робиш. Ні, так не працює. Все-таки це політична організація, історія про політичні впливи, і дійсно тут з Дмитром можна сказати, що це по вазі одна з найбільших таких організацій. БРІКС зараз намагається рости на противагу, там нема західних країн. І вони намагаються свій такий G20, вони взяли частину країн Близького Сходу, вони взяли трошки Африки, там Ефіопію, Нігерію. І вони намагаються рости. Але все рівно G20 поки що сильніша, і все рівно вона дуже прозахідна. Тобто все-таки бачимо по рішеннях, вони дуже прозахідні. Зараз строкаті стали дуже, коли і Африку взяли, і додатково. Вони строкатіші стали, але
не виконати буде, значить, зрадити цю тусовку, заради якої ти приїжджаєш. Ну, всі, хто приїжджають на G20, це впевнені в собі країни, лідери, та елітний дуже, типу, і великих. Тобто, і це навіть не тільки старі там західні економіки, це були G7, да, це старі західні, а тут розширили, впустили Бразилію, Південну Африку, Китай, Індію. Ну, то всі відчули себе от, такі, от таким великим світовим урядом, який робить певні рішення, так, він не змушує, але закликає і веде. Це про лідерство, про політику, і, скажімо, не хочеться втрачати обличчя в G20. Ну, скажімо так, найбільший лузер ось цих форматів G – це Путін, тому що його Тоні Блер за руку привів, даючи надію на демократію в Росії. От, ну, і Путін, як типовий лузер, вилетів з G8, заради нього розширили Британія з Тоні Блером, просто вмовляла всі, що давайте дамо їм шанс на демократію. Але, знаєте, бандити і паскуди, вони всюди залишаються собою. Ну, от, на жаль чи на щастя, і це розпізнали в G8 і викинули їх просто з позором звідти, щоб вони більше там ніколи не знаходились. І про це треба пам'ятати, і дійсно Україна повинна викинути її з G20, а на це вільне місце просто прийти самим після перемоги. Ви мене підштовхнули до таких розумів, говорячи про те, що Путін буде змушений їхати до Китаю, ризикувати. І Заколот. Пригожина немає. Чи є там кандидат, який може замінити Пригожина? І чи може це бути ФСБ, яке власне і створило? Тому що проєкт Путін – це і є проєкт ФСБ. То тепер ФСБ в цей час може скористатися такою можливістю? Я думаю, що лавка запасних там велика, і їх може бути багато, і Гіркін, і Кадиров, і решта, хтось в тюрмі, хтось не в тюрмі, але все рівно є. І насправді, як виявилося, не складно. Кожен олігарх має 30-40 тисяч своєї приватної армії. Більше того, я вам скажу, навіть російські залізні дороги мають свої приватні армії, вони оформлені як охоронці. От, але це армія охоронців, які споряджені крутіше, ніж там російська гвардія. От, тому можуть. Путін не розуміє, звідки може вистрілити Росія велика, він не розуміє, де може загорітися. А не обов'язково цього разу в Москві може загорітися. Можливо, Хабаровськ захоче від'єднатися, чи Владивосток, чи на Кавказі щось почнеться, чи Дагестан, чи Чечня. Тобто тут якраз вистачає можливостей. Щодо ФСБ, погоджуюсь з вами. В ФСБ зараз стоїть інше питання – зберегти клан при владі. Зберегти ось цю банду, яка розуміє, що через Путіна втрачає. Він не виїзний, він не виконує повністю функції президента, тому що все-таки президент повинен представляти, їздити, домовлятися. А цей в'язень всередині Росії, вони розуміють, так, в нього є там нова яхта, ми бачили з розслідування, там 100 дворців, але в нього нема легітимності в світі. А їм треба легітимність. Вони накрали мільярди, це сотні мільярдів награбованих грошей, які працюють тримати? На них. Так, як їх реінвестувати, як їх розширяти. Найголовніше, як ними користуватися. Або більшість їх потім цих не вилучили грошей на... заморожені. Так, а Естонія зараз піднімає питання, так, давайте конфісковувати. От, ось це круто, типу лідерство. Навіть звучать такі цифри на Заході про 200 мільярдів. Є навіть більше, так, 200 мільярдів – це в Набіуліна, яка ще досі бігає, наймає якихось європейських журналістів і лідерів думок, платить їм шалені гроші, щоб вони казали, що Набіуліна – це не політики з бункеру Гітлера, вона до Путіна не має відношення, просто вона в заручниках. І тут ми бачимо, тільки там рубль просідає, Набіуліна – срочні збори, спасаємо рубль, зжигаємо золото. Тому зрозуміло, що вона в тому самому човні така сама фашистка, як Путін, Медведєв і Шойгу, з його камарілією, але вони зараз розуміють, що щоб зберегти весь клан і клас, треба просто спалити Путіна. І вони поки це визріває. Це от ми бачимо і Вагнер, цей протест, це було частково тут, але говорять, що начебто поки що Патрушев не йде на це, типу, там є свої інтриги. Але я думаю, що визріває. Ну і друге, типу, теж давайте не виключати бунт мільйонерів проти мільярдерів. Тобто є велика кількість офіцерів, які стали доларовими мільйонерами, бачать, як живе верхівка. Те, що було в Туреччині. Офіцери середнього рангу пішли проти старих генералів, насижених, які 20-30 років сиділи на посадах, для того, щоб їх сів, щоб самими стати генералами. І ось це якраз теж один з моментів, який Путін зараз не враховує. Ось це те, що він не бачить, вони йому не цікаві. В нього є оці всі Ротенберги, якими він обклався. Але він не враховує, що виріс теж клас людей, яким було, наприклад, по 10-15 років, і зараз їм там по 40, і вони розуміють, що вони хочуть бути такими. І не будемо раптом, він дивиться, йому підказувати. Пане Микола, як завжди, час з вами дуже швидко летить. Дякую вам за запрошення. Багато цікавої інформації. Дякую. Приходьте. Це був Микола Давидюк, політолог.